кір гуляє країною, у тому числі Закарпаттям. Проте Воловеччина – виняток. Тут не зафіксовано наразі жодного випадку інфекційного захворювання. До прикладу, серед 3 тисяч населення Жденіївського куща, а це 7 населених пунктів, власне, крім Жденіїва, села Верхня Грабівниця, Підполозя, Ялове, Збини, Пашковець і Щербовець – понад 700 дітей. Надавали мені прививку. Казали, що хворим не будеш. У мене жінка, троє дітей, і кожного з дитини має всі вакцини. Приходимо в лікарню і по можливості вакцинуємо всіх дітей. Треба для того, щоб діти були здорові, бо приходять хвороби, бо зараз кір ходив, є по району, був кір, діти наші не хворіли. І інші захворювання, які ходять вірусні, то все, то вони легше переносять, бо мають всі щеплення. Практично всі щеплені, епідситуації поки що немає, все стабільно у нас. Найкращий спосіб уникнути кору та й інших інфекційних недуг або ж ускладнень у випадку захворювання – це вакцинація. Принаймні так стверджують медики. Оскільки ліків від кору немає. І у підтвердження факти – понад 90% дітей Жденіївського куща щеплені. Тут, у порівнянні з іншими регіонами, найменше відмов. На даний час більш-менш щеплюються. Нема такого, щоб багато було відмов. Ну, є такі батьки, що відмовляються від щеплень. Наприклад, у мене в Жденіїві може 6, може 7 сімей таких, що відмовляються. Ну і так є по інших селах. Наприклад, в Гравниці взагалі нема відмов. У Підполозі там є десь, може, я знаю, може 12, може 13 сімей. Ну і більш-менш щепляться. Медсестра запевнила, вакцинами забезпечені у повній мірі. Нормально, багато маємо вакцин. Маємо, до 200 доз вакцини я маю. Є всіх. Є й поліоміеліт, є й КПК, є й АДП, є й АДП, є й АДПМ для дорослих. І гепатит, да, є. На даний час є, нема проблем. Медики кажуть, тримають епідситуацію під контролем. Постійно працюють над ознайомленням людей про необхідність вакцинації. Особливо з тими родинами, які відмовляються від щеплення.